Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких, тому що у нас сьогодні дуже цікавий гість, почесний гість, людина, яку я вже дуже давно мріяв затягти до ефіру, але все якось не складалося. У нас нарешті всі зорі зійшлися, і він зміг, і є можливість поспілкуватися. А чому я так про це так кажу? Тому що насправді це один з найвідоміших українських істориків, людина, яка зробила тему свого, скажімо так, великого дослідження, в принципі, гетьманщину. І сьогодні ми будемо і про неї говорити, але у нас сьогодні буде багато велике коло питань. Окрім того, ця людина зараз відповідає, в тому числі в відповідній комісії державній, за деколонізацію. Так, друзі, той самий Булгаков, Чайковський і все те, через що рвуться пукани різноманітних дурачків, які досі не зрозуміли, хто це такі. Це теж все до цієї людини, друзі. Тому сьогодні, мені здається, прям от дуже все вкусно виглядає. І це пан Олексій Сокирко, відомий український історик, публіцист, письменник, ордіноносець, опять же, точніше, не ордіноносець, як це правильно сказати, премія... Лауреат. Лауреат, вибачте. Да. Вітаю вас, пан Олексій. Доброго дня. От, до речі, давайте одразу з лауреатів і почнемо. Розкажіть, будь ласка, про свою найсвіжішу книжку, порекламуйте її, будь ласка, щоб люди розуміли, а потім ми вже будемо все решта обговорювати. Дякую. Доброго дня, радий бути нарешті так. Дякую за запрошення до розмови. Книжка вийшла наприкінці минулого року, вона називається «Козацький Марс» і з підзаголовком «Армія та держава Гетьманщини в епоху мілітарної революції». Це період від середини 17 століття, власне, від народження Гетьманщини як держави, от, і до середини 18-го. От. Я попробував відповісти, ну, поміркувати над таким парадоксом в історії козацької держави. Гетьманщина, нагадаю, це такий термін, який історики для неї придумали. Українська... Вона так сама себе не називала. Вона називала себе військо Запорозьке. Від початку і до кінця існування називала себе військо Запорозьке. Але, знаєте, історики, вони не люблять часом користуватися такими автентичними термінами, тому що вони можуть просто читача вводити в оману, тому що це буде асоціація, наприклад, з Запорозькою Січчю, яка зовсім не Гетьманщина, це навіть географічно рознесені утворення. От, тому придумали такий кабінетний термін, він досить давно існує, і, в принципі, ним користуються і зарубіжні дослідники, і українські. Ну, менше з тим, я попробую поміркувати над таким от парадоксом, який інтуїтивно, ну, всі історики або більш-менш обізнані з історією козацької держави знали. Тобто, дивіться, держава створена кастою воїнів, ну, козацьким станом, от в результаті цієї політичної революції, яку ми називаємо Хмельниччиною, яка дала поштовх. Я б назвав це громадянською війною. Яка переросла в громадянську війну, в епоху руїни, так? От. Держава створена армією, держава скроєна за армійськими лекалами, тому що армія дала повністю форми для адміністрації. Полки, сотні, курені. Так. Абсолютно. От. І це, до певної міри, це унікальне утворення на карті Європи, тому що ми маємо ще, ну, приблизні такі от аналоги, яким був, скажімо, німецький орден в середньовіччі, або от кримський ханат. Це теж держави, структуровані за військовим зразком. Угу. От. Це рідкісне явище в європейській історії. Але менше з тим, здавалося б, що ось держава створена армією і структурована до потреб війни, вона б мала бути дуже життєздатною, так? Так. Але ми знаємо, чим все закінчилося буквально за 100 років. Вона втрачає суб'єктність, вона втрачає суверенітет і проковтується Російською імперією. Можна скільки завгодно говорити про те, що Росія була великою потугою, так само, як і зараз, що там ресурси, територія, відповідно, більша армія, більше матеріальних можливостей і так далі, і так далі. Але є в Центрально-Східній Європі хронологічно близький приклад – це Бранденбург-Прусія, так, яка так само невелика по території, з бідними ресурсами, до речі, на відміну від Гетьманщини, яка не мала компактної території, бо це два князівства, які злилися з часом в одне, але не мали спільного кордону. Але море, пане Олексію, було виход до Балтійського моря. І яке важливе. Перетворилося на німецьку імперію вже в 19 столітті. Так? Тобто, старт, скажімо так, ще в гірших умовах, ніж для Гетьманщини, а результат зовсім інший. Да? Тобто тут при наявності теж поганих сусідів, шведів, які намагалися її знищити, Речі Посполитої, потім протистояння з Австрією і тою ж Російською імперією, і в кінці кінців... Ще й Саксонію.
В кінці кінців, значить, це все перетворюється в імперію, яка в 19 столітті вже є, ну, не просто європейською державою, вона входить в клуб європейських лідерів, але і світовою державою, тому що вони мають заокеанські колонії ще. Але менше з тим, да? Тобто, явно було, що в Гетьманщині щось, тобто, от чому, да? Що-то пішло не так. От як сталося, що пішло не так? Враховуючи те, що держава була мілітаризованою, і я от намагався дуже детально вивчити, як були скроєні ці мілітарні інститути, в чому були їх переваги, в чому були їх недоліки. А тут треба ще сказати, що цей період, коли виникла ця держава, і коли вона проходила період такого формування, встановлення, це період, який історики називають мілітарною революцією. Це поява регулярних армій, це розвиток поверхових технологій, це виникнення майже сучасних форм війни з логістикою, розвідкою, освітою спеціальною, коли армія повністю вже виділяється з суспільства, вона перестає, стан рицарів перестає бути головною, так би мовити, воюючою структурою, головним мілітарним інститутом. Да, тобто цей армія перетвориться на державний інститут. Угу. О, і ті країни в Європі, які боролися за лідерство, вони боролися в першу чергу для мілітарного лідерства. Для того, щоб володіти хорошими арміями, треба було підпорядкувати, треба було винайти. Це все коштує дорого, так. що зараз, що в ті часи. От, і треба було віднайти нові якісь механізми для того, щоб ефективно мобілізовувати оці ресурси, які є в країні. Для потреб цього військового будівництва, для потреб розбудови цих ефективних машин. І всі країни тут йдуть різним шляхом, але що дуже цікаво, це їх еліти цих країн штовхає на шлях реформ. Тобто для цього треба змінювати законодавство, адміністрацію, фінансово-податкову політику, тут протекціонізм, тут тобі потрібна армія чиновників для того, щоб переписувати населення, проводити мобілізацію, картографувати країну, знати, скільки в неї людей живе, яка їхня матеріальна спроможність сплатити чи не платити. Тобто купа всього. Так. Та, от і державне управління фактично сучасного типу, воно народжується в цю епоху під впливом цих воєнних потреб. То насправді це дуже складні процеси, які реально вони вплинули не просто на перекроєння політичної карти Європи, на характер війн. Вони вплинули на формування тих політичних моделей, режимів Британії, Франції, в Австрійській імперії, спровокували виникнення Росії, яка пройшла цей іспит, так, ставши імперією 18-му столітті. Сполучених Штатів Америки, знову ж таки, як проєкту. Так, як проєкту, трошки просто пізніше, так? І держави, які з цим завданням не справилися. Це ми, Польща. Це ми, Річ Посполита, які не потрапивши от в цей тренд, так, які відчували, які розуміли всі загрози, еліти, да, очевидно, але вони не склали цей іспит. І кожен в свій спосіб розплатився цим своїм суверенітетом в кінці кінців. Тобто, знову ж таки, історики, в першу чергу, ну, не українські, на жаль, а англоамериканська історіографія, англомовна взагалі історіографія, вона це спостерігала, ці тенденції, так, і писалися такі синтези, синтетичні книжки ще не спочатку 90-х років. От, наприклад, там Принстонська історична школа про це писав, все. Але для них Схід Європи завжди був вкритий туманом. Ну, криваві так, землі, як вони, так, да, кажуть, вони так. Не розглядали приклад Росії. Чому? Тому що для них це однозначно не європейське цивілізаційне коло. Так, все закінчувалося хіба що над міркуваннями стосовно Польщі, Речі Посполити, і все. Да? Тобто Гетьманщина, насправді, це величезна територія, насправді, в Центрально-Східній Європі, стратегічно важливо. Її ніхто не аналізував от в такому ракурсі, в такому, знаєте, аспекті. Я от в книжці попробував це зробити, розглянувши мілітарні інститути, подивитися, які існували виклики, тому що Козацька революція починалася дуже успішно. Да? От скільки ми знаємо переможних битв? Жовті води, Корсун, Пилявці, Батіх потім, Жванець, Охматів. Період руїни Конотопська битва. Ось на мені футболка. Цього року в червні 365-та річниця. Бригада імені Івана Виговського. До речі, так. Ось тут герб його на... Okay. Одним словом, да. От ми можемо ще багато... Назвіть хоча б одну виграну війну.
Ну, тебе прямо, пане Олексій, ви зараз прямо ріжете по-живому, тому що це те, що я теж завжди це кажу, мені кажуть, що ти просто сволоч, казаків не любиш. Я кажу, друзі, ну невже ви не розумієте, що ми говоримо про різні речі, не про військову потугу, а про вміння можна виграти битву, програти війну. Це те, що, на жаль, козаки постійно робили. Так. Ми можемо це любити, ми можемо це не любити, але це факт. Друзі, на жаль, дуже сумний факт. До речі, от мені дуже цікаво, ну я розумію, що давайте не будемо спойлерити, хай книжку купують і вчитають, до яких ви висновків прийшли. Але просто от ви сказали про Бранденбург, Прусія, який, власне, породили оцей от феномен прусського чиновничества і оцей от так званої системи, яка європейська, яку, кстати, саме там придумали. І навіть трошки раніше при папі Фрідріха і при Фрідріхі вже от остаточно її доколупали в тому вигляді. А чому у нас це не вийшло? Бо у нас була Росія поруч. Бо чому ми були надто вільні, ми не розуміли. Тобто, чому от умовно, ну хорошо, понятне діло, що після того, як Мазепа програв, ну але все одно там було років 20-25, навіть 30 років, коли в принципі, ну не те, щоб стало легше, але при Єлизаветі першій я б не сказав, що сильно Російська імперія прям також сильно лізла в Гетьманщину. Тобто, часто був. Чому ми його не використали? Бо до моря не було виходу, як у Прусії, до речі, він то був. Чому? От чому справа? Так, ви знаєте, я от в книжці я констатував результат, я спробував пояснити, як до цього дійшло, а оце глобальне питання, яке ви зараз сформулювали, я там тільки почав на нього відповідати, бо я все ж таки хочу написати ще одну книжку, яка буде присвячена еліті Гетьманщини. О, це дуже цікаво. От, з розбором польотів, починаючи від ідеології, закінчуючи її просто, от що таке був дом, фамілія в козацької старшини, розумієте, родова пам'ять, ось такі от речі, рід, оці всі шлюбні стратегії, оці всі сварки в цьому середовищі, як вони впливали, зрештою, на політику, не просто ж вони землі між собою ділили, чи там спадщину, чи посах, які, ні, насправді це все впливало на політику колосально. От. Тому відповідь, очевидно, така розгорнута, вона буде в тій майбутній книжці, яка вже починає писатися, бо в мене завжди так. Я одне закінчуєш, ти вже бачиш, про що ти хочеш сказати і що тобі цікаво дослідити. Ну, і все ж, ну, хоча б з точки зору хоча б якоїсь певної загальної, ну, я не знаю, бо чому їх вийшло, нас ні. В першому наближенні, так. Причому, знаєте, що цікаво? Один з істориків, який досліджував Бранденбург Прусів, він написав, що це країна, де армія мала власну державу. Так. Тобто оці реформи Великого Курфюрста Вільгельма, які припали на другу половину 17 століття, вони спочатку створили, по-перше, оцю модель регулярної армії і мінімально необхідну інфраструктуру для її забезпечення, а вже від того почалося створення отих чиновницьких інститутів, про які ви згадували, а не навпаки. Абсолютно. Це дуже, дуже прикладно. Да? Фактор моря, він безумовно дуже важливий. Я взагалі вважаю, що ці європейські країни, які мали вихід до моря, і відповідно якісь амбіції там, чи воєнні, воєнно-політичні, чи економічні, так далі, це колосальним чином впливало просто навіть на світогляд різних еліт, і політичних, соціальних, бізнес-еліт, які формувалися тут. Це страшно впливало на розвиток міст. Безумовно. Тобто, безумовно, що... Фактор моря, да? Балтійського. Цей фактор тут теж для Бранденбургу Прусії він зіграв роль. Так само, як він колосальну роль зіграв для Англії, наприклад, для Нідерландів, для Швеції. От. Але тут, знаєте, ми ж говоримо про відмінності, чому у нас не вийшло. Перше, не треба забувати, що козацька держава – це дуже молоде політичне утворення з дуже молодої і не сформованої ще еліти. Тобто, якщо в німців, за них за плечами була орденська традиція, так, з правом розбудовленим, тими ж самими інституціями. Тевтонський орден, опять же. Так. І це цивілізація ще, як би сказати, урбанізована. Там містам належала дуже велика, не просто економічна роль. Так? Якщо тут це були замки, в першу чергу, якісь оборонні пункти, фортеці, то там міста завжди були економічними організмами ще, на додачу, в яких розвивалися технології, не тільки власне бізнес, да? Розвивалися технології, розвивалося мистецтво, розвивалося якесь інтелектуальне життя. Тобто те, що підживлювало потім створення оцих ранньомодерних
модерних інститутів у вигляді і армії, і чиновницького камераліського апарату, і ради міністрів, да, для якої потрібно було карти, глобуси, довідники, кодекси права і так далі. Це все народжується суть міській культурі. Да? У нас дуже слабо урбанізований простір в цьому відношенні. Ну і еліта молода. Ми коли говоримо про те, що ось створилася держава в результаті Хмельниччини, так вона тільки почала створюватись. І ця еліта, вона фактично тільки-тільки скристалізувалася в часи Івана Мазепи. По а суті, це ті... порвали, да, і, це... да. І вона попала якраз в той момент, в той клінч, коли тут відбулося перезавантаження абсолютно от Московського царства, яке перетворилося на Російську імперію, яке вилізло з-за цього китайського муру. А хто їм зробив це, пане Олексію? А хто їм придумав Російську імперію? Сів, падла на колінки. Я завжди кажу, знаєте, от єдина, я зараз кажу страшну річ, єдина фраза, правдива зі слов істоти на прізвище Арістович, знаєте яка? Як? Коли сказав, що в цьому винна Могилянка. Ну, ви розумієте, на кого я натякаю, так? На Феофана Прокоповича. Так, звичайно. А звідки цей прекрасний персонаж? А ви знаєте, ні, насправді він, ви знаєте, це дуже цікавий, до речі, момент. Тут, я би сказав так, Прокопович придумав дуже красиву ідеологему для молодої Російської імперії, яку треба було продавати на Захід. Чому? Тому що ви знаєте, що визнання Росії імперії, воно розтягнулося майже на півстоліття. Да. Тобто більшість європейських країн почала звертатися, використовувати титул імператорів в стосунку до російських монархів тільки фактично після Семирічної війни. Ну, тобто вже з 60-х років 18-го століття. Тобто це визнання Росії імперії, воно було як самопроголошене імперії, так? Воно було дуже довгим і з вивистрим. Звичайно, для цього потрібна була для імперської дипломатії обгортка і подача на Захід, так би мовити, транслювання зрозумілою Заходу мовою ідеологем оцієї ідеї імперськості. Mm-hmm. Да, куди був заряджений і Римська імперія, і держава Олександра Македонського, і його порівняння його і Петра І, і так далі. Оце те, що зробив Прокопович, перше, в Московії ніхто це зробити не міг. Священний Синод придумав. В нас вони, Росія придумала. Так, вони, тобто, це було по плечам тільки нашим, скажімо, ідеологам і піар-менеджерам, скажімо так. Так, так і є. Але, що дуже цікаво, ви знаєте, що для внутрішнього вжитку оці всі ідеї абсолютно не використовувалися. Я вам наведу дуже цікавий приклад. Десь через 10 років після появи цих творів Прокоповича ідеологічно, правда, волі монарші і так далі, і так далі, які, власне, створили цей каркас, да, який ми вважаємо, багато істориків вважають, що це все, ну, от, типу, це як скрижалі, що Мартовські це програма тези. Державного будівництва. Да, слухайте, пише собі такий, значить, починає Святіший Синод, слідство духовній справі, значить, такий Василій Корчмін, значить, він досить відомий. Це покоління оцієї нової еліти, створене вже Петром І. Значить, він такий казнократ, такий, можна прізвище сучасних політиків нужно називати? Да? Нужно. От типу Данила Гетманцева, знаєте? Ох, ти Боже мій, яке ужасне порівняння. Але він читає книжки і сам пише, і він такий, знаєте, хворіє таким богослов'ям і таким правильним православ'ям московським. І він пише такий трактат, який починає, дуже популярно стає в середовищі російського чиновництва і верхівки, які поширюються в списках, власне, через це слідство потрапляє, бо в Святійшому Синоді сидять могилянці, і вони дивляться, і в них очі на лоби лізуть, розумієте? Так. Чому? Тому що там написано, що, значить, Московське царство, це вже проголошено Російська імперія, вже є ці твори Прокопович. Московське царство – це суть царство, яке виведе до світлого майбутнього все своє людство. Бо все людство, вся Європа у нас змарнувала Христову віру. Ага. І тільки тепер Московське царство Російської імперії є царством справжнього Христа на цій землі. Це ж чистий сатанізм. Ми не можемо впустити цей історичний шанс, тому що ми був обраний народ. Тому що ми, значить, навіть ті, хто цього не розуміє, не хоче, ми їх повинні силою
взяти до себе для того, щоб спасти. От Русня вже. Розумієте? От вона Русня вилізла. Ось вам через... Да. А так тепер дивіться, значить, Святіший Синод тоді пожурив цього корчміна, наклали на нього епітіми, там якесь церковне покарання і так далі. Але якщо перекласти його думки мовою уже російської ідеології 19 століття, це буде самодержавія, православ'я, народність, часів Миколи І. Да. А оце якраз, уже транслювалося всередині імперії для будування ідентичності того, що ми зараз називаємо «Руський мір». І де тут Прокопович? Розумієте, оце все за ненадобності, от це ЗАУМ, западне, в західних університетах, оце все не русське, воно нафіг, вибачте, було вимитано звідти, викинуто просто на смітник. На старті воно дало ефект тільки для дипломатії, для зовнішньої картинки, для втюхивання Заходу, що це Росія насправді завжди була європейською типу країною, вона просто от після вестернізаційних реформ Петра І повертається назад в сім'ю європейських народів. Розумієте, наскільки це важливо насправді? Вони ж заклали, ну, опять же, чому я дуже сподіваюся, що пана Прокоповича на тому світі на найбільшій сковороді жарять черті. Тому що він їм подарував оту саму срань, яка досі продовжує жити. Вон, подивіться на якісь кани, де стоять ті дурачки і хлопи. О, ані ж такі же європейці, аля рус, но ані ж все одно європейці. Хто їм це вклав в голову? Феофан Прокопович. В тому числі. А потім вони вже в кінці 18 століття виростили свою, власне, російську еліту, частково вивчивши її в німецьких університетах, частково вже в своїх, які були створені за німецькими лекалами. І вже з кінця 18 століття тут вже вступають, так би мовити, в дію російські інтелектуали, які вже продукують нові сенси, в яких, до речі, оце містичне православ'я, як би сказати, щоб не лаятись. Занопщина. Да, значить, оце Багавірія. Да? Воно вже розвивається на рівні самостійних ідей через часи Олександра І, Миколи І, який дуже страждав містицизмом православним, який взагалі це перший російський імператор, який зустрівся з папою Римським. І який, подивившися, значить, на Рим, на собор Святого Петра, повернувся в Петербург, зібрав, знаєте кого? Не генералів. Ні-ні-ні, архітекторів. Архітекторів, художників. Сказав, у мене для вас буде багато роботи. Ну і от, власне, побудували. І, власне, створився отой образ імперського Петербурга, починаючи від соборів, закінчуючи адміністративними будівлями, це в основному те, що сформовано. Пане Олексію, про Росію це окрема розмова велика. Просто, щоб підсумувати нашу тему, ну, понятно, що це неможливо за 20 хвилин проговорити, чому, грубо кажучи, не вийшло у козаків. Але от останнє питання по цій темі, але дуже важливе. Як вам здається, невдалі були обставини історичні, це очевидно. Ну от який момент став от безповоротним, після якого стало очевидно, що Гетьманщина вже точно не зможе вийти в те, про що ми з вами говоримо? Це таки битва під Полтавою чи щось інше? Ви здивуєтесь, але це період правління Мазепи. Ну, я розумію, а от це що той саме? Це той час, який можна було використати на коли держава ще знаходиться в стані формування, але вже еліта більш-менш сформована, вже немає всередині неї оцього громадянської війни, протистояння. Вбивали один одного. Да, вони, по-перше, найбільш буйних повідстрілювали, да, і те, що залишилося, воно домовилося про якісь форми співіснування, да, виробили певну вже таку традицію, яку навіть на рівні права зафіксували. І це міг бути час витрачений. Це в той час, коли Бранденбург-Прусія будувала армію і оцю інфраструктуру. А ми будували церкву. Так? А ми будували церкву. Абсолютно вірно. Ні, ви знаєте, є, у нас, насправді, на жаль, дуже мало збереглося от фінансових джерел стосовно цього періоду. Але навіть оці невеличкі фрагментики, які є в руках історика, по них видно, що навіть по бюджету того ж самого Мазепи, да? Що витрати на... Значить, умовно кажучи, якщо була дилема, що відлити, дзвін для церкви чи або гармату, то відливали дзвін.
Значить, це період затища, це період економічного вибуху і процвітання. Коли всі задовбалися 30 років війни. Да. Війни закінчилися нарешті. Слухайте, ця земля, вона ж колосальні доходи дає. Торгівля сільськогосподарськими продуктами, худоба, збіжжя, винокуріння, все, що дає трошки це потепліла клімат. Це просто вибух такий. І вони настільки розслабляються. Ця еліта демілітаризується в цей час. Вони в походи не хочуть ходити. Мені страшно від тих аналогії, які виникають в голові, правда? Да. Мені дуже страшно від аналогії, які виникають в голові. Я коли слухаю те, про що ви розказуєте, тобто, да, що по великому рахунку сам Мазепа зробив помилку, що він не розбудовував армію, якої йому і не вистачило в результаті. Так. От тоді. Абсолютно вірно. На жаль, на превеликий жаль. Так до чого я веду? Виходить, що Україна повторила вже ту ж саму помилку за ці 30 років. Але через якесь Боже наїття ми все-таки не стався 1709 рік. Тобто не сталася битва під Полтавою, коли все пропало і до свідання? Я думаю, що, знаєте, дуже важко так от порівнювати і проводити якісь паралелі. Чому? Тому що Мазепа, по-перше, якщо вже говорити про його фактор, да, от особистий, як правитель Гетьманщини, Мазепа, в першу чергу, був дипломатом. Угу. І це в тренді були тодішніх правителів Європи. І він більшою мірою покладався на альянси, договори. Він любив загрібати жар чужими руками. Тому що, наприклад, там походи на турецькі фортеці, да, наполовину в них він використовував московську армію. Ну, і він вмів Кремль переконати, що це ок, це потрібно, давайте. І так. Тобто при цьому Гетьманщина заощаджувала свої військові ресурси і людей, умовно кажучи. Да? От. Тобто цим він дуже, дуже грамотно і дуже хитро і вправно юзав сили цього російського дракона, якому було не до України в той момент, тому що там була династична криза досить затяжна. Mm-hmm. І це теж була пауза, коли козацька еліта, вона фактично була суверенним правителем своєї країни. Це її теж розслабило до певної міри. Бо вона думала, що так буде завжди. Ну, Єльцинська епоха, так? Та-та-та. А воно ж так не буває, так? По-друге, у Мазепи з'явився привід з початком Північної війни, яка, зрозуміло, розгорнулася абсолютно не в інтересах Гетьманщини, так? От. Але в нього дуже швидко з'явився мотив для участі в ній. Це правобережна Україна. Коли шведи розгромили польську армію, прекрасно, да, можна. І рушили, захопили Львів і рушили на Волинь, Петро І наказав військам Мазепи зайняти правобережну Україну, і це був історичний шанс для Мазепи воз'єднати знову оці роз'єднані частини колишньої держави Богдана-Хмельницького в єдине ціле. Тому що всі гетьмани після того розколу ще 17 століття на два гетьманства, всі лівобережні гетьмани в своїй титулатурі мали слова «гетьман обох боків Дніпра». І тут у Мазеп безплатно. Да. Що, не треба з ким воювати. Вони просто ввели війська, вони аж до Любара, до полонного, поставили козацькі гарнізони і застави, і все. Воно, шведи зупинилися тоді, не дійшло до відкритого протистояння, і все, його рука. Але він розуміє, що Петро І не погодиться на цю окупацію. Чому? Тому що це землі належні польському союзнику. І, значить, треба забрати в польського короля, який є союзником, а як воювати далі зі шведами? І ті їх бояться страшно. І для Мазепи це був виклик дуже серйозний. Значить, це колосальна геополітична задача. Перше, це треба. Він починає шукати оці дипломатичні ходи. Да? Чому він починає переговори зі шведами? Бо йому треба гарант, який погодиться на це. Але для цього ж треба військові сили. А вони не готові до цього. У нього просто кількісному навіть відношенні не вистачило армії. Слухайте, гарнізонних військ. От в структурі гетьманської армії немає гарнізонних військ. Ви уявляєте собі цю ситуацію? А у нас ракет не було. Чорт, що, давайте в цю гру не будемо грати, бо реально, тут можна сісти аналогії на що і так хріновий настрій. А якщо ще оце почати отак от розбиратися, то ти думаєш, я і так вважаю, що те, що зараз відбувається в Східній Європі, це ми, по суті, нову ітерацію 16-17 століття проходимо. Вам так не здається, пане Олексію? Часами здається. І це якесь поєднання Лівонської війни, руїни, дай Бог, ні. І ви розумієте, що я маю на увазі. Я просто дуже сподіваюся, що Путін – це не Петро І, Путін – це Іван Грозний.
Ну, так, він свою любов сьогодні програє, і далі Росію очікує смутне время. От це я дуже сподіваюся. І якщо воно буде, я сподіваюся, ми помилку Сагайдачно не повторимо і нахрен Москву таки спалимо. Це не була помилка, до речі, Сагайдачного. Я розумію. Тому що не він був головним командувачем цієї армії, яка облягала Москву. Та це я жартую, пане Олексію. Це так, я широкими мазками. Добре, а от тепер все-таки я дуже хотів вас спитати, от про що. Пан Олексій, крім цієї дуже вікопомної книжки, в нього ще дуже крута книга, яка в мене є вдома, про все, сподіваюся, дружину якось Верховичого народу з Гетьманщини, власне, спокусити все це поготувати. Тим більше вона каже, що в принципі в тому, що в тих наших регіонах, де була Гетьманщина, дуже багато з цих речей зберіглися. Так. Абсолютно. І люди так і готують. Наскільки оця традиційна українська кухня сильно відрізнялася від того, що зараз, наскільки вона зберіглася, що люди їли, як воно харчувалося, і що воно говорить про характер тієї держави, і як воно вплинуло на сучасність? Ну, знаєте, в принципі, ця традиція гастрономічна, вона почала формуватися от в тому вигляді, яку її отримали гетьманці, ще в часи Речі Посполитої, да, коли ці території були частиною ось Речі Посполитої. От. І це просто такий локальний варіант Річ Посполицької кухні, не польської, підкреслюю, а саме Річ Посполицької, да, бо навіть в польській частині Речі Посполитої таких локальних варіантів було декілька, бо це залежало від місцевих ресурсів, традицій, розумієте, рослинність, тварини, ліс і річка дуже важливі постачальники продовольчих ресурсів. Специфіка, я думаю, от Гетьманщини, якщо її так от виділяти, те, що тут все було. Причому було це дуже великій кількості. Густа мережа річок. Плюс в 17 столітті вже вміють вести ставкове господарство, тобто вирощувати ставкову рибу, крім вилову річкової. В Дніпрі до середини Дніпра, тобто, мовно кажучи, до Канави і до Києва на нерест заходить осетр, осетрові з Чорного моря. Так? Плюс лісові масиви, от лісостеп та центральна частина Гетьманщини, північ Гетьманщини – це Полісся, так? Ліс – колосальний харчовий ресурс, це бортний мед в першу чергу. Так, це гриби, це ягоди. Значить, вибачте, в лісі випасають свиней і худобу дрібну. От. Їли м'ясо багато чи не багато, от порівняння з європейцями? В порівнянні з європейцями, очевидно, що більше. Ну, наприклад, порівняння з Північною Європою, так точно. Багатші землі. І з Західною Європою теж так. І взагалі, що раціон основний складає? Ну, от, понятно. Ми там говоримо не про Галичбу, там, не про гетьмана, ну про середній клас, як ми з вами. Баранина. Чому? Тому що поголів'я овець, воно найбільше за статистикою. Розумієте, свиней важко відгодовувати. Ну, це затратно. Свиней тримають на відгодівлі, бо є так звані дворові свині. Дворова свиня, вона пасеться де завгодно. Вона худа, так. До речі, зараз я дуже цікаво, що багато виробників, невеликих фермерських виробників в Європі, яким держава допомагає, які вирощують, наприклад, свинину на хамон, от в Іспанії, вони вирощують її відгідним способом. Тобто свині пасуться, це екологічне виробництво, вони не використовують там антибіотики для, спухали м'ясо. Так, тобто і свині пасуться кілька місяців теплих, так, на галявинах і їдять жолуді. От, ці свині, вони не так вгодовані, як свині вгодовані в сажах. От, значить, це в Гетьманщині теж існує, це називається дворова свиня. Тобто вона пасеться на галявинах, вона їсть кислиці, паденку, ягоди, все, що знаходить, їстівне. І є свині-кормні. От кормні свині сидять в сажах, але це прерогатива в основному заможних або середньозаможних господарств, там, де є відходи. Які є відходи? Ну, насправді, кухня того часу, вона дуже ощадлива. Вони не викидають зіпсовані продукти, вони не виливають там прокисле пиво, наприклад, чи вино, тим більше. А що з ним роблять? Наприклад? А переганяють на кубах, перегонах. Наново? Так. А ви думаєте, оці всі експерименти і оці модні штуки з так званою пивовицею, да, перегоном, наприклад, там солодових чи того ж самого пиво на дистиляти? Нічого подібного. Це технології 17-18 століття. І у нас вони були абсолютно. Що пили?
Так от про свинину. І вони, да, і вони там, де є в господарстві винокурня або броварня, і є відходи від них, от там тримають свиню на відгодівлю, бо їх кормують жомом, оцією кухою, на якому свиня в сажі, зрозуміло, більше набирає ваги і так далі. От. Але все одно це, свинину в основному використовують в запас. З нею роблять шинку і сало, звісно. Логічно. От. А так, от ходове м'ясо – це домашня птиця або баранина, тому що багато, велике, величезне, в кілька десятків разів поголів'я весь збільшення, ніж свиней. Ситуація почне змінюватися тільки в 19 столітті, коли селекція з'явиться, породи, коли з'явиться оцей науковий підхід вирощування свині від годівлі спеціальної і так далі. От. А що пили? Пиво, в першу чергу. Пиво, да. Пиво, причому пиво – універсальний напій, оскільки вода, якісна вода, придатна для пиття. Це проблема певна, так, і це переносчик різних всяких хвороб і нехороших речей. От, тому в будь-якому нормальному господарстві є броварня. Угу. Невеличка броварня, невеличкий значить, казан, в якому виганяють пиво, причому пиво ж використовують просто як тонізуючий напій. Його дають пити дітям десь там зі сторічного віку. Воно нагадувало по смаку-то, як ви думаєте, теж і по алкогольному місту? Воно було двох, скажімо так, основних готунків. Пиво, очевидно, з низьким вмістом алкоголю. Угу. От, це такий, фактично, типа класа, так, щось на зразок цього. От, і пиво міцніше, куди вже могли додавати мед, більшу кількість солоду і так далі, і там, де значить, вміст алкоголю був вищим. Тож для учнів. Квас. Ага. Дуже цікаво. Ми квас стереотипно зараз приймаємо в першу чергу як якийсь напій ферментований житнього, житньої сировини. Значить, в Відьманщині кваси – це в першу чергу фруктові кваси. Ах, от так. Фруктові кваси з яблук або з груш, це найбільш поширені варіанти. Сідр, коротше, да? Такі куди, о, абсолютно. Ну, ясно. Куди часом можуть додавати хмель. Так це взагалі ці фрукти, їх просто чистять, нарізають, заливають водою, вони там 2-3 тижні бродять. Іноді туди додають хмель, тоді він, значить, починає бродити, тоді це справді сидр. От у нас, я так зауважую, що оця, наприклад, культура, вона трохи вже втрачена. Значною мірою чому? Тому що сюди, в 19 столітті вже, прийшов отой російський житній квас. В українській гастрономії він теж є, був, він тільки називався суровець. Його робили з висівок, його робили справді з житнього борошна і так далі. Але це суровець. А квас – це квас грушовий або яблучний, насправді. Цікаво дуже. От. Сюди, коли в міста Гетьманщини колишньої, вже в часи Російської імперії, зайшли російські торгівці, вони зайшли не просто з оптовою, дрібнооптовою торгівлею, вони зійшли, війшли в тому числі зі своїм стрітфудом. І ми маємо, наприклад, це описано от на прикладах Києва або Полтави, да, коли з Ярославля, значить, Тули, з Калуги, Твірі, з Білгорода сюди приїжджали оці розносчики і торгівці, які торгували випічку, які торгували квасом, і от з того часу російський житній квас, і як вже російський продукт, він потроху починає в міській, принаймні, культурі харчовій витісняти от той традиційний фруктовий квас. От, так що все починалося з московських ларючників. Це як завжди. Ну, і зрозуміло, що, я так розумію, одне з основних таких блюд, які дуже... Тобто, грубо кажучи, ну, їли там, умовно, там, якусь домашню чи дичину з якимись там овочами, по великому рахунку. І, звичайно, там куліші різноманітні, я так розумію, різноманітні там затірки з якимись коржами. Оце, типу, основа була харчування. Але, ви знаєте, ще був дуже, дуже суттєвий додаток – це дичина і риба. А риба, тут, риба. Ви так, знаєте, так. Тут є ще одна важлива особливість. Справа в тому, що Україна, взагалі, от і землі Гетьманщини, і ті, які лишалися в складі Речі Посполиті, у нас фактично не існувало отого заборонного мисливського і так званого лісового законодавства, яке було в країнах Західної Європи, де ще в часи класичного середньовіччя
власники або, наприклад, король, да, монарх, вони накладали заборони на полювання, наприклад, в лісі, або збирання дров, або меду, або ягід і грибів. І так. Тут це було по мінімуму, ну, фактично, можна сказати, що цього права не існувало. Тому ліс і річка були відкритими ресурсами для всіх верств населення. І це дуже сильно урізноманітнювало стіл і саму структуру харчування. І оце є справді відмінністю. Тому що дуже добре це видно на текстах європейських мандрівників, які сюди приїжджають, так, і якщо цей автор, він ще й мисливець, по-перше, він в шоці від різноманіття лісової дичини, по-друге, іноземців страшно вражає степ. Степ і оця фауна, оця дичина, тому що такого вони ніде в Європі не побачили. 100%. Дрофа, сайгак, тобто оце вся лісова, значить, птаство і звірина, у них це просто викликає шок. Олені, які там були, це просто, напевно, королівська так, тварина. Тобто, а тут... ліс, ну да, ліс можна було б такий побачити і там в Богемії, наприклад, там чи десь в Франції. От. А от степ, він унікальний для, в цьому відношенні. І він теж, у нього колосальний такий харчовий ресурс. Чому? Тому що мисливство і полювання, в тому числі степове, це взагалі ексклюзивна галузь економіки Гетьманщини. Да, цікаво. Ним займаються запорожці, тобто запорожці, запорозької січі, риболовля і оце степове мисливство, це одні з найважливіших сегментів їхнього бізнесу. Чому? Тому що це все продає в Польщу, в Туреччину, в Крим, в ту ж саму Гетьманщину цими степовими мисливцями. І ці трофеї мисливські, вони, би сказати, ексклюзивні. Да? Тобто лісову дичину можна вполювати, ну, плюс-мінус, в багатьох регіонах. А оце унікальний оцей комплекс природний дикого поля, він дає унікальну... Навіть хутро, наприклад, там тих же ховрахів чи значить байбаків і так далі. Ну де ти? Рись, вона водиться майже по всій Європі, наприклад. Чи да? Лисиця. Да. От тому це не просто мисливські трофеї, це ще ексклюзивний дуже товар. Коротше, друзі, дуже вам раджу цю книжку, пане Олексія, почитати. Це дуже цікаво. Справа не тільки в тому, що це цікаві рецепти, які варто просто спробувати, повірте. І вони зараз дуже ок. Це просто реально повернення до, скажімо так, харчових традицій українського народу, які, до речі, мені здається, на відміну від дуже багатьох інших народів, цілком ок навіть зараз. Бо при всій повазі те, коли ми розуміємо, що при тому, наприклад, який був клімат, і як що реально вирощувалось, наприклад, що їли, наприклад, при всій повазі поляки в 17 столітті, особливо небагаті, то повірте. Хріновий бігос, який ви їли, якомусь це вам здасться просто шедевром мистецтва. Виправте мене, що я не правий, пане Олексій. Ні, я погоджуюся. Гавно їли, вибачте, будь ласка, дуже несмачне. У нас їли набагато смачніше. Це правда. Ну, це факт. Але ще третя тема, яку я хотів встигнути з вами все-таки зачепити. Про що я сказав, що пан Олексій все-таки у нас входить в комісію з питань деколонізації. Це та сама комісія, якій я хочу низько вклонитися в ноги за те, що ми нарешті почали викидати всяких те, що не підпадає під декомунізацію, умовно кажучи, але не менш важливо для того, щоб прибрати від нас Чайковське, Булгакове і все решта з ним. То що, пане Олексію? Викинули Булгакова чи ще ні? Ні, ну Булгаков не Ленін, у нього взагалі немає. То, слава Богу, не підказуйте, бо викопають чи зроблять. Буквально його так і не викинеш. От. Справа в тому, що задача цієї експертної комісії, вона полягає в визначенні, чи підпадають, наприклад, якісь об'єкти, назви, пам'ятники, музеї, меморіальні дошки під статті закону про деколонізацію, який був ухвалений Верховною Радою минулого року, і який суть є аналогом ранішого декомунізаційного закону. Так, у нього така ж сама функція, але тут трошки складніша ситуація. Чому? Тому що йдеться в першу чергу про маркери, імперської маркери. В часів перебування України в складі Російської імперії цей час довший, ніж існування комуністичного тут режиму, який розставив свої стигми і свої маркери.
От. І ці маркери імперські, вони більш різноманітні, вони більш давні. І з ними важче працювати. Тому при інституті, Українському інституті національної пам'яті було створено окрему експертну комісію, куди ввійшли філолог, лінгвіст, історики, які вивчають Російську імперію, для того, щоб розбиратися в кожному конкретному випадку з назвами, пам'ятниками і так далі, і так далі. Значить, експертна комісія, вона виконує експертну функцію. Тобто, умовно кажучи, органи місцевого самоврядування, органи влади, вони запитують нас, чи належить, вони справді посилають запити, це відпрацьована процедура, теж визначена законом. Вони присилають запити з приводу того, належить чи не належить. І ми даємо обґрунтовану відповідь, так чи ні, пояснюючи всі деталі. Тобто всю сміливість і всю відповідальність, на яку взяла своя комісія, визначити, чи творчість, ідеї, ідентичність, там, наприклад, Петра Ілліча Чайковського, ім'я якого досі носить Національна музична академія, належить до імперської спадщини, і чи вона є частиною російської культури, руського міра. Угу. Так? І те саме в випадку з Булгаковим. І комісія сказала так. Так, бо ви розумієте, справа в тому, що в чому перевага тут погляду історика? Історик бачить перед собою не просто партитури чи тексти літературні. Він знає, чим дихала ця людина, де вона виховувалася, які були її ідеї, що вона говорила в інтерв'ю, про що вона писала в приватних листах. Це як українець. Так. Українець. Тобто ми в даному випадку ми дивимося на цю людину і її творчість, на її життя, так, через реалії отої епохи, в яку вона жила. Так, вони абсолютно були щирими імперцями, вони цього не приховували. От, це не означає, що вони були там, так би мовити, нажалувані, так, да, так, в проклятого царського режиму. Хоча Чайковський писав на його частини його музичних творів, особливо в період російської війни на Балканах з турками, да, вона фінансувалась, вона була ура патріотична абсолютно. От, і імператорська родина любила його за це він отримав масу преференцій, гроші і так далі. У Булгакова були свої стосунки, там, наприклад, із радянською владою і так далі. І своя лінія поведінки, своя позиція під час Української революції тут. От, і тому ми оцінюємо це все в комплексі. Так? От. Що далі робити з цим, експертна комісія не вирішує, вона робить просто заключення висновок, так, що це, значить, належить. От, і далі вже є відповідні органи влади, там, починаючи від Мінкульту і Міністерства інформаційної політики, да, органів місцевої влади і самоврядування, які теж, яким там закон, так би мовити, прописує певні алгоритми, як це все робити. От, мова не йде про заборону книжок чи творів. Так? Будь ласка, собі читайте, якщо вам подобається «Рокові яйця» чи «Біла гвардія». От, мова йде про те, що, по-перше, недоречно за державний кошт фінансувати ці культивувати ці імена, да, в той самий час, коли у нас не культивуються і в неналежній пошані, в недостатній пошані наші власні українські. Угу. Знаєте, я колись провів дуже цікавий експеримент. У мене було відрядження по роботі на Волинь. І там я виступав перед зібранням вчителів. Причому хочу підкреслити, що вчителі історії і літератури молоді достатньо, які там плюс-мінус 10-15 років закінчили пединститути. От, і вчителів доволі творчих. І щось у нас зав'язалася якась дискусія з приводу, в тому числі і з приводу того, що нам робити з російською літературою в школі, угу, яка ще тоді була в світову включена. І так далі. Я запитав, звернувся до вчителів літератури. Я сказав, друзі, от уявіть собі, що ви на уроці, ви можете своїм учням назвати трьох українських письменників волиняків, угу, з вашого краю. Максимум могли назвати одного. Я кажу, от вам відповідь. А Булгакова і Льва Толстого згадаєте всі ж бігом. Да? То як правильно розставляти пріоритети?
Да? Тому експертна комісія, вона ставить знак оклику і каже, стоп, отут пріоритети зовсім неправильно розставлені. Чому? Тому що вони працюють проти нас. Насправді, особливо в ситуації війни. Якби не було цієї війни, цієї жорсткої військової, та навіть не військової, Богдане, згадайте, що Росія витворяла з українським інфопростором, звичайно, з книговиданням, з так, фільмами, прокатом, починаючи з кінця 90-х років, да, як вона вгризалася сюди, так, це вже в тій навіть ситуації, без війни, яка почалась в 14-му році, треба було це робити, відсікати оці ракові пухлини, оці клітини, і блокувати їх. А не кажучи вже про теперішній момент, да, коли в нас досі є вулиці Суворова, значить, причому навіть в тих регіонах, де він ніколи не був, я підозрюю, про які він і не знав. Ну, 100%, так же воно і от чесно, я вже не знаю, що має статися з деякими людьми, особливо, знаєте, мене от дратує, коли перейменовують. І замість того, що я не кажу, що в кожному місті має бути проспект Бандери чи Шухевича, окей. Але ну у вас у кожного, в кожному вашому містечку, я не хочу слово село використовувати, містечку, там так, будь-де, це мене пан Ростислав Мартиняк наганяв за це. Правильно. Ви розумієте, да, я вже я знаю да, це, тому я кажу містечку, окей. У вас не було визнаних людей? Чому ви називаєте, блін, Вишнева, Квітнева, Абрикосова? Ви серйозно? Оце теж, до речі, велике звернення. Ви що, не можете знайти видатних людей, які були в вашому краю? Ну, от просто just think about it. А закінчуючи нашу розмову, ми з паном Олексієм говорили перед якраз паузі, чомусь мешканці Індії, індійці, не вважають Рюдьярда Кіплінга індійським письменником, хоча він народився в Мумбаї, ну тоді він Бомбей називався. Вони вважають його англійським колоніальним письменником, який просто народився в родині колоніального чиновника, якого відправили туди з Британії. А дозвольте напомнити, а Булгаков хто? Це теж син колоніального чиновника, якого направили в Київ, якщо мені пам'ять не зраджує, в 60-ті чи 70-ті роки 19 століття. Any difference? Ну, тобто, в чому питання взагалі? Рюдьярд Кіплінг не великий письменник, якого не вчать на всіх там пу-пу-пу? Вчать, і що? Просто подумайте про це. Олексій Сокирко, відомий український історик, не забудьте прочитати ці його дві, всі книжки, але ці дві особливо, про які він сьогодні розповів. Дякую вам дуже за розмову. Дякую. Побачимось, почуємось.